цьому випуску новин. Катерино-Платонівські депутати намагаються зірвати процес добровільного об'єднання територіальних громад. На Іванівщині люди страждають через перепади електроенергії. Іноді електрики немає по декілька годин поспіль. В Конопляному проводять ямковий ремонт доріг. Пенсіонери Іванівщини будуть їздити в Одесу за півціни один раз в тиждень. Юні гандболісти із Іванівщини виграли міжнародний турнір в Данії. Намагаються зірвати процес добровільного об'єднання територіальних громад катерино-платонівські депутати. Частина народних обранців сільської ради відмовляються дослухатися до думки мешканців, а відтак давати згоду на приєднання. Варто нагадати, що в минулому році громада Катерино-Платонівки вже відстоювала свої права з даного питання. Однак на сьогодні частина новозміненого депутатського складу сільської ради відмовляється брати до уваги минулорічні події. Таким чином, до сесії громада знову починає збиратися під стінами сільради. Однак дві третіх народних обранців з поважних причин на пленарне засідання з питання об'єднання просто не з'являється. І рішили, сказали, ми обробляємо землю, значить ми представляємо громаду, ми рішаємо, куди йти, куди не йти. А з тобою, каже, треба розібратися, бо ти, каже, тебе купили. Ти платив людям по 10, по 20 гривень і наливав 100 грам за підпис. Одною рукою писав правою, другою лівою підпис. На сьогодні представникам з Конопляного не вдається дійти до конструктивного діалогу з противниками об'єднання. Останні відмовляються приймати аргументи щодо приєднання. В свою чергу, частина депутатів наголошує на тому, що у людей Катерино-Платонівської сільради повинні бути гарантії, прописані в статуті об'єднаної громади. Однак дії, які мають сьогодні місце, це унеможливлюють. Я прийшов сюди, щоб мені треба гарантії, так як я проживаю на території Катерино-Платонівської ради, гарантії, що це буде все порядочно, з нами будуть вчитися, для нашого села буде щось робитися щось, і що ми будемо забезпечені все, як і всі. Варто також вказати, що 5 із 14 народних обранців Катерино-Платонівки ініціювали проведення позачергової сесії, яка в свою чергу не відбулась через письмове звернення інших депутатів щодо перенесення сесії на більш пізній термін. Мешканці обурені таким ходом речей. Вони стверджують, що це робиться навмисно, і знову ж ніхто не цікавиться їхньою думкою. Їм от сказали, діляй то. Все, от їхній весь відказ. А нормальні, як депутати, повинні бути, не ми до них не йти, а вони до нас будуть йти і спрашувати о тому, що нам треба. Так. А виходить, що ми йдемо. І оце випрашуємо. Я з роботи от просився. Роботаю сам аж в Івановці. І так половина тут людей відпрашували з роботи, щоб прийти сюди. А вони просто-напросто, не буду виражатися грубими словами, плювали на всіх. Ні один депутат із Красного партизана не приїхав, тому що їм все одно, розумієте, куди. Ну всі щось і лічаться, і їздять всі в Івановку. Більшість, можна сказати, навіть всі громадяни, які проживають на території Катерино-Платонівської сільської ради, всі за присоєднання до Конопляної сільської ради. Ну на сьогоднішній день є у них бажання, а можливості такої немає, тому що їм перешкоджають депутати. Депутати зривають постійно сесії. Вже скільки разів вже вівторок не состоялася, неочередна сесія повинна бути була от в п'ятницю. Вчора повинна бути обратно зірвали і обратно перенесли. А сроки то уходять. Ви розумієте, тому що є, не дай Бог, добровольно люди хочуть. Варто вказати, що на сьогодні на сесіях Калинівської і Михайлопільської сільських рад було прийнято рішення щодо об'єднання з Коноплянською громадою. Куда мені легше?
Нестабільна подача електроенергії та її часті відключення створюють незручності для жителів Іванівщини. На декілька годин без світла залишались мешканці через поломки на лініях. Як запевнили працівники РЕМу, передбачити такі ситуації неможливо, а відтак і заздалегідь попередити населення. В свою чергу, працівники оперативних груп задля усунення проблеми працювали цілодобово. Також залучались додаткові бригади, однак їм не завжди вдавалось швидко відремонтувати поломку. За цю неділю произошло несколько аварій. Отключалось 4 лінії 10 кВ. Бригади працювали, пытались його что-то сделать, включить его, восстановить не получилось. Переключали, проводили переключения оперативные, чтобы подать людям напряжение. Частично у нас это получилось. Часть населенных пунктов мы перезапитали. После этого уже с утра работали, вызвали еще дополнительно 2 бригады, подняли. 3 бригады занимались устранением повреждений. Нашли мы несколько, у нас было повреждений, поврежденный изолятор на одной линии по 10 кВ, на одном разъединителе повредился шлейф. І саме печальне то у нас, що животні попадають. Працівники РЕМу звертають увагу на те, що більше 2 років в них працює кол-центр, задача якого – надавати інформацію користувачам. Однак мешканці району так і продовжують телефонувати до оператору РЕМу. В свою чергу жителі району запевняють в тому, що нестабільна робота в подачі електроенергії на сьогодні по меншій мірі насторожує. Адже якщо така ситуація буде повторюватись взимку, то люди залишаться без світла, тепла і без води. Незручності такі. По-перше, коли нема світла, дуже продукти. Ось це без холодильника. І потім не знаємо, коли його включать. Вдруг дадуть велике напряження, виходить, що може згоріти техніка. Ніяких, ніхто не предупреждає, що світ виключить. Виходить, що так, треба хоча б, щоб в газетах писали, що будемо відключати тоді, там, що там случилося по цим питанням таке. Ямковий ремонт доріг проводять в Конопляному. Через навантаження та перенавантаження матеріали дорожнього покриття зношуються та старіють. Зношування відбувається також з інших причин. Наприклад, через постійну невисоку якість матеріалів, недотримання технології виконання дорожньо-будівельних операцій. Розповсюдженою технологічною помилкою є недостатнє ущільнення дорожнього полотна, через що згодом утворюються нерівності, деформації, лущення, вибоїни і ями. Коноплянський сільський голова розповів, що ямковий ремонт є тимчасовим вирішенням проблеми. Однак не ремонтувати дороги, а чекати, доки це зроблять відповідні структури, мешканці Коноплянської громади уже відмовляються. Ми втомилися чекати виконання обіцянок від всіх ешелонів влади. Нам були обіцяні великі кошти на ремонт наших доріг з минулого року, в цьому році вже. Але, на жаль, ми не бачимо, щоб виконувалися якісь роботи. Тому ми за рахунок позабюджетних коштів, це в основному кошти сільгосптоваровиробників, а також деяких наших підприємців. На загальну суму близько 230 тисяч гривень ми затратили на ямкові ремонти доріг Іванівка-Конопляне, а також по центральній дорозі села Конопляне, вулиця Тристоріччя Перемоги. На цьому ми не зупиняємося, хоч чуть-чуть, але ми дороги поремонтуємо. На жаль, поспілкуватись з працівниками компанії-підрядника нам не вдалося. Вони відмовились давати коментарі на рахунок застосованих матеріалів і самих робіт. А от в свою чергу мешканці Іванівщини запевняють в тому, що дороги є важливою частиною розвитку інфраструктури району. А відтак не можна їх залишати без нагляду. Працювати і дороблювати ці дороги, тому що ями треба заділювати. В принципі, от зараз їхав цих 12 км від траси. І дорога дійсно треба від ремонту і була. Везде і все.
Поїхати до Одеси за півціни один раз в тиждень зможуть пенсіонери Іванівщини. А саме щочетверга о 8 та 11 годині рейсовим автобусом Конопляне-Одеса та Іванівка-Одеса можна буде добратися до обласного центру. Варто вказати, що в квітні цього року президент застосував право вето відносно закону номер 4024 щодо фінансового забезпечення компенсації за пільговий проїзд окремих категорій громадян. А відтак 7 тисяч пенсіонерів Іванівщини залишились без можливості пільгового переїзду. В цьому році не укладали договори з нашими перевізниками. Проте нам протягом певного часу вдалося ж таки з перевізником, саме який здійснює рейсовий маршрут Конопляне-Одеса, Іванівка-Одеса, домовитись про перевезення пільгової категорії пенсіонерів саме. Це будуть маршрути, які будуть ходити щочетверга о 8 і 11 годині ранку, які будуть відправлятися саме від автостанції Іванівка. І якщо це рейсовий маршрут Конопляне-Одеса, то з Конопляне також там, де є автостанція, вони будуть відходити. Директор «Лада Тур» в телефонному режимі підтвердив нам дану інформацію. Також він зазначив, що в нашому районі працює з 99-го року і вже має певний досвід в безкоштовному перевезенні соціально незахищених верств населення. Мы действительно долго обсуждали этот вопрос. Я действительно буду перевозить в четверг в 8 часов и в 11 часов автобус проходит автостанцию Ивановка. Маршрут Коноплёва-Одесса. За полцены в эти дни я буду перевозить пенсионеров в Одессу. Однак мешканці запевняють в тому, що можливість добиратися пенсіонерам до Одеси за пів ціни – це вже щось. Адже на сьогодні неспівмірні пенсії і ціни. Ні, я думаю, що повинні вони бути. Понімаєте, люди, ці пенсіонери, вони раніше, вони дійсно, вони заробили цього. І що ж у нас ця пенсія? Вийшов, що то купив? І вже все, а зараз от закрутки там, що теж йдуть. Воно завжди є, розумієте, що то купив, а пенсіонери що? Лікарства. Я знаю по собі, тому що я часто теж на лікарства працюю. Та що цього дуже мало і все. Та що пільги, вони не так часто їздять і все, щоб це відмінити. Я вважаю, що вони повинні. Перемогу в міжнародному турнірі здобула іванівська юнацька команда з гандболу. Сам чемпіонат проходив в данському місті Віборг. Всього в турнірі брало участь близько 250 гандбольних команд з усього світу. Однак команді із Іванівщини, в складі якої хлопці 2002 року народження, вдалося показати достойну гру і здобути чемпіонство. Тренер команди розповідає, що на турнірі нашим гандболістам довелося зустрітися зовсім з іншими школами гандболу. Однак завдяки жаги юнаків до перемоги іванівчанам вдалося зайняти свою достойну першість. По грі в другій вже підгрупі, вже полуфінальній групі, там вже було тяжелее в плані того, що суперники вже оставались все сильніше і сильніше. Противостояти їм було вже тяжелее. Тобто там намного більше наших ребят. Физически больше дети были, то есть наши малыши потянули. Но так случилось, что мы попали в финал, благодаря своей, конечно, игре. Физически мы были слабее, технически мы были слабее, но за счет желания и действительно, вот как ребята говорят, веры в эту победу, вот и пришел результат. Із труднощів, які чекали на гандболістів, став довгий переїзд, котрий міг вплинути на фізичний стан хлопців. Все ж проведені підготовка і тренування дали свої результати. Під час гри команді з Іванівки вдалося крок за кроком дістатися до перемоги. Фінальна гра видалась самою напруженою, адже зійшлися кращі із кращих. І господарі поля ніяк не хотіли віддавати перемогу.
Однак жоден м'яч, котрий потрапив в ворота іванівчан, не спантеличив команду, яка в свою чергу за кожен пропущений професійно нагородила суперника подвійними голами. Коли ми вийшли у фінал, це ми не могли самі повірити, що ми таке змогли зробити. Ми викладалися на всі 100%. Як ми вийшли у фінал, ми не могли повірити в це. Ну, як ми на чемпіонат України вийшли в фінал, ми повірили в це. А тут ми вийшли в фінал і не віриться, що ми будемо грати за перше-друге місце. А на чемпіонаті України було геть легко. Ми виграли, і нам казалось, що це буде простий турнір. Як це кажуть, ну, розказується, що чемпіонат України, ми чемпіонами стали України, це було дуже круто. А як ми вийшли в фінал, ми навіть не вірили, думали, та ну, нам сниться чи що. Ми як стали в круг і крикнули «Слава Україні! Героям слава!». Ми дуже радувалися. Відзначимо, що іванівські хлопці не тільки брали участь у змаганнях, а й ходили на екскурсії, знайомлячись з життям в Данії. І незважаючи на те, що з чемпіонату спортсмени повернулись додому пізно ввечері, на них чекали батьки, рідні, друзі та й загалом пів Іванівщини, які зустріли переможців теплими словами і святковим феєрверком перемоги.